Як в умовах війни організувати навчання без ризику для учнів та викладачів? Детальну інструкцію з цього питання презентували освітянам на безпековому тренінгу у Кропивницькому. Доєдналися до нього кілька десятків директорів міських шкіл, поліцейські, надзвичайники та медики. Головна мета – навчити педагогів напередодні нового навчального року миттєво реагувати на можливі ракетні прильоти чи загрози техногенного характеру. Які навички прийняли, Володимир Іванченко дізнався. З огляду на воєнний стан, завдання номер один – убезпечити учнів та викладачів. Тому в одному з міських ліцеїв для освітян організували безпековий тренінг. Ці заняття будуть присвячені саме безпековим питанням. Тобто, як треба діяти під час оголошення повітряної тривоги, організації цивільного захисту в навчальних закладах, порядку проведення оповіщення, укриття в захисних спорудах і таке інше. У владі наголосили, надання першої меддопомоги – ключовий навик, яким досконало повинні володіти педагоги та школярі, поки в державі тривають бойові дії. Як це робити правильно, аби не зашкодити постраждалим, показує інструктор Червоного Хреста пан Валерій. Якщо трапився приліт, говорить він, поранених слід негайно перемістити в безпечне місце. Після цього провести первинний огляд на тілі. Зокрема, пересвідчитися, що немає значних кровотеч або переломів. Тоді викликати швидку допомогу. Якщо людина не дихає, треба, не чекаючи медиків, перейти до серцево-легеневої реанімації. Ми визначили точку, ми знаємо, що треба зробити 30 натискань. Глибина натискання у нас 5-6 см для одного слова. Натискати будемо п'ятою долоною. Тобто ми одразу ставимо на тужину. Неважливо, ліва, права рука. Робимо замок. Це все знаходиться в зручному вже для нас положенні. Потерпілий знаходиться обов'язково на жорсткій поверхні без сторонніх предметів під ним. 30 зробили. Інструктор додав, що для зупинки сильної кровотечі є не більше 25 секунд. Інакше людина може втратити багато крові та померти. Для зупинки кровотечі радить використовувати медичний турнікет, бо він ефективніший за звичайний джгут і має бути в шкільній аптеці. Але накладати його можна лише на 2,5 години. Максимально затягнемо турнікет в якому місці? Максимально близько, як ви бачите, до суглобів. Де знаходиться у нас лише одна кістка. Затягується і починаємо, у нас є скрутка, починаємо скручувати максимально сильно, до того стану, коли у нас що? Ми не відчуваємо пульс. Це значить турнікет накладений ідеально. Через 20 хвилин треба, можна його на пів оберта попустити, для того, щоб відновити кровообіг в пораненій кінцівці. Також на тренінгу пояснили, що під час повітряної тривоги в школах повинна спрацювати система оповіщення. Про загрозу сигналізуватимуть 4 дзвінка. Почувши їх, всі учні та персонал навчального закладу зобов'язані переміститися в укриття. У сховище дирекція ліцею переобладнала колишній підсобний склад. Всередину знесли стільці, лавки та каремати. А щоб перебувати в укритті було ще затишніше, викладачі декорували стіни патріотичними малюнками. Сховище має природню вентиляцію, а коли похолодає, буде опалюватися. Складається укриття з просторого основного приміщення, ігрової кімнати для дітей та санвузла. На випадок надзвичайних ситуацій адміністрація ліцею заготовила запаси питної і технічної води. На стінах також почепили вогнегасники та шансовий інструмент. А щоб бути на зв'язку, в приміщенні підключили Wi-Fi. Укриття повністю відповідає вимогам цивільного захисту та вже отримало акт готовності до навчального року, зазначили в дирекції ліцею. За потреби в ньому одночасно зможуть розміститися близько 400 людей. Розраховуємо, що в першу і в другу зміну буде до 350 дітей, це за списком. І 50-60 працівників – це за списком. Педагоги кажуть, такі безпекові тренінги конче необхідні. Адже допомагають не в теорії, а на практиці відшліфувати алгоритм порятунку, коли існує реальна загроза життю учасників освітнього процесу. Я вважаю, що такі тренінги мають пройти в кожній школі. І кожен вчитель не просто має послухати, а має обов'язково взяти участь у практичній частині.
Це потрібно в першу чергу для того, щоб не було паніки серед вчительства. Якщо вчитель спокійний, діти на нього дивляться, виконуючи чіткі інструкції. Між тим, батьки школярів зберігають скепсис щодо очної форми навчання, принаймні, допоки точиться війна. Відпустити своїх дітей до школи 1 вересня готові лише чверть опитаних мам і татусів, констатували в управлінні освіти. За очну форму навчання в місті Кропивницькому 26%. За змішану 30%, тобто хочуть перебувати в школі очно або змішано 56%. 43 вибрали дистанційну форму і екстернат індивідуальну форму навчання 1%. Впродовж наступних 2 тижнів директори навчальних закладів проведуть огляди непідготовлених укриттів, щоб переконати батьків у їхній безпеці. Після цього вони повинні написати заяви та сповістити, яку форму навчання обрали для своїх дітей. І вже на батьківських зборах разом з дирекцією остаточно вирішити, в якому форматі з 1 вересня відбуватимуться заняття в кожній конкретній школі. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».